Рафа, мої вітання з перемогою. Поділися своїми емоціями після гри. Це була чудова гра. Ми були емоційно згуртовані з командою. В першому таймі рахунок був не на нашу користь 0-1. Проте ми кривбас, а це команда з характером, і як результат ми здобули вольову перемогу. Розкажи більш детально про перший тайм. Адже були небезпечні моменти, була ініціатива з нашого боку, але все ж таки пропустили у власні ворота. Так, до перерви Чорноморець добре пресингував, але ми намагалися контролювати м'яча. Проте все ж таки пропустили контратаку в кінці. В перерві Юрій Вернидуб вказав на наші помилки та як треба налаштував нас на другий тайм. І ми зробили те, чого він від нас вимагав, перевернули гру та забили 2 голи. На чому робив акцент головний тренер у перерві? Обговорили недоліки у грі. Все ж у першій половині ми грали добре, навіть не дивлячись на те, що пропустили. Тренер попросив продовжувати грати у свій футбол, але додати більше характеру. Ти забив дебютний гол за Кривбас. Які емоції переживав у той момент? А вже ж, це мій перший гол в УПЛ за Кривбас. Це була чудова гра для мене, тим паче я забив. Але найважливіше, що ми отримали +3 очки, щоб далі продовжувати боротися за найвищі місця в турнірній таблиці. Як ти вважаєш, чи допоможе ця перемога Кривбасу у подальших матчах після 2 поспіль нічиїх? Так, завжди важливо перемагати. Незважаючи на те, що у минулих турах втратили 4 очки, ми продовжували плідно працювати протягом цього тижня, і ось є результат. Максиме, вітаю з перемогою. Скажи, будь ласка, чого не вистачало у першому таймі, адже гра вдавалась, але натомість пропустили прикрий гол? В перериві тренерський штаб вніс корективи деякі, і, в принципі, хлопці зрозуміли більш-менш, як будемо діяти, і гра трохи привернулась на нашу користь, і так наче і вийшло. Можна сказати, що перерва пішла на користь, адже забили, як тільки повернулись на поле. Про що просив Юрій Миколайович? Так, ну, додали в швидкості, по-перше. Трохи впевненіше почали грати, і все почало виходити, і це вирішило цей результат. Двоматчевий синдром нічиїх перервано? Так, перервано, тому що, знаєте, до матчу все одно був, відчувався тиск. І коли команда 2 нічиї грає, і було б дуже боляче, якби програли. А так, слава Богу, забрали 3 очки, 3 залікові бали, і рухаємось далі, і готуємось до наступного суперника. Які емоції були в роздягальні після матчу? Можливо, хтось з керівництва заходив? Та ви ж знаєте, коли команда перемагає, тоді емоції самі позитивні. Заходив президент, генеральний директор, віце-президент. Всі були. Все керівництво було. У нас там є певний ритуал. Ми це зробили і з гарним настроєм їдемо додому. Гра давалася, але не було останнього пасу. Я думаю, другий тайм ми були більш агресивними, тому досягли своєї цілі і забили 2 м'ячі, котрі, ну, дали нам перемогу у цьому матчі. Пропустили перший м'яч 1-0. Потрібно було виходити і як я сказав раніше, додати агресії, додати моментів в чужій штрафній. Так і вийшло. Твій гол – це результат плідної командної роботи сьогодні? Ну, звісно, це ювелірна передача від Дмитра Хамчановського. І мені навіть не прийшлося робити 2 дотики. Я все зробив один дотик. І я думаю, це командна робота і командний результат. Востаннє в Одесі Кривбас поступився. Це було в Кубку України. Чи тримали в головах той результат? Та чи можна сказати, що реванш вдався? Чесно, я не знаю, як хлопці, я про це навіть не думав. Я подумав про це на останніх хвилинах, тому я спам'ятав, що вони нам забили в додані хвилини. А перед матчем я навіть про це не згадував. Ну, гра і гра. Ми виходимо на кожну гру, треба перемагати і так далі. Двоматчевий синдром нічих прервано? Ну, сьогодні ж перемога. Всіх вітаю з перемогою.